15 березня знайшли в роздівалці блістер, як це правильно прочитати, амітриптилін. Саша Здобніков утверждає, що це моє. Каже, що це я. Він мене попалив, як я тут його розглядав. Каже, що це моє. Наркомани бігають, завели тут, блядь. Ну, прогуглим в Вікіпедії чи в Шинкарчука спитаємо, прийде, що це воно таке, може це нам треба їсти. Пише «Лекхім». О, головне слово «хім».